12 грудня Олександр Шикуленко, заступник міського голови Дніпра, відзвітував про результати моніторингу системи харчування дошкільних навчальних закладів. Нагадаємо, після перевірки 10 садочків посади залишили 3 завідуючі закладами. Також деякі керівники, медпрацівники та повари отримали догани. У міськраді підкреслили, на часі зміни системи у цілому. Ми хочемо зробити аутсорсинг. Це означає, що в цьому випадку ми детские садики не будут покупать уже продукты, а будет объявлен тендер конкретный, в котором какая-то компания, которая занимается предоставлением услуг готового питания, выигрывает такой тендер, приходит в детский садик, так сказать, ставит своих туда поваров, своих специалистов и на базе пищеблоков детских садиков готовят за свой счет продукты в соответствии с теми требованиями постановления Кабинета министров о питании, так сказать, дошкольных учебных заведениях, так сказать, и в соответствии с нашими соответствующими требованиями и условиями, и выдают готовый продукт. Тендер, аби обрати компанію, що обслуговуватиме дошкільні навчальні заклади, нагадав Олександр Шикуленко, запланували ще влітку. Та провести його й досі не вдається. Тендери через скарги блокує антимонопольний комітет. Натикаємося постійно на сопротивление. Как вы думаете, кто сопротивляется? Объясняю. Сопротивляются, конечно, те поставщики продуктов, которые выигрывают тендера на поставки продуктов в детский садик. Им это выгодно. Чи потрібен аутсорсинг у Дніпрі, ми запитали громадського активіста Іллю Рибакова. Він та його колеги займаються саме моніторингом тендерів на Прозоро. Огромний тендер на 3 мільярда гривень. Всі школи і всі садики будуть отримувати питання по договору з одною компанією. То есть это 306 учебных заведений. В случае, если будут какие-то проблемы в одном или в другом саду, никто не будет разрывать такой огромный договор, потому что тогда встанет вопрос по питанию вообще всех учебных заведений города. Насколько мы знаем, одного поставщика, который смог бы собственноручно выполнить такой огромный договор, его нету. То есть, по сути, будет один подрядчик, который будет раздавать на субподряды. И, соответственно, проконтролировать качество оказаних услуг буде точно так же проблематично, як і зараз. Активіст поділився, яким, на його думку, має бути тендер, аби попередити всі можливі ризики. Треба було б формувати не огромний монопольний заказ, який можуть виконати, там, в кращому випадку, десяток компаній на всю країну. Тобто розбити ці учебні заведення, там, наприклад, по територіальному принципу. Тобто у нас вийде можливість привлечь сюди якийсь мелкий або середній бізнес з локальної производственной либо складской базой, которая сможет предоставить эту услугу значительно дешевле, чем, возможно, даже тот же сетевик. С другой стороны, это позволит избежать тех самых рисков, когда разорвать договор на весь город никто не решится. Юлія Шевченко, Артем Коваленко та Олександр Шалдибін. Новини 51-го.